Те, що ми сьогодні робимо в Харкові, це третій проєкт. Щоб ви знали, перший проєкт був у Львові, шановні поліцейські, другий – в Київській області, і третій – це Харків і Харківська область. І я окремо хочу подякувати персонально міністру внутрішніх справ і персонально послу Європейського Союзу пану Томбінському за те, що ми отримуємо як політичну волю від міністра і міністерства, так і фінансування і технічну допомогу від Європейського Союзу для того, щоб українська поліція виконувала свою функцію, для того, щоб ви мали можливість на будь-який виклик громадянина України, на будь-який виклик харків'янина в місті Харкові доїхати за 7 хвилин на місце скоєння правопорушення чи на місце скоєння злочину. А в Харківській області, в сільських районах, де раніше треба було чекати днями приїзду міліціонера, такий наряд прибув протягом 20 хвилин. Нова система, електронна система контролю за безпекою у Харківській області, зараз буде запрезентована, і вона також створена як волонтерами, так і міністерством, так і при допомозі наших європейських партнерів. Тобто це інша система. Система, де є сильний поліцейський, який підкріплений новою технікою, який підкріплений інформаційними технологіями, який повинен мати механізм у вигляді Державного бюро розслідувань, що розслідує злочини, і який повинен бути захищений всією правоохоронною суддівською системою України. Я бажаю вам віри і впевненості. Знайте, ви потрібні Україні, ви потрібні харків'янам, ви потрібні нашій державі. Слава Україні!